У Горниках Івано-Франківської громади відбувся літній турнір з тайквондо. Його присвятили пам'яті 46 військових, які загинули в російсько-українській війні. В змаганнях беруть участь близько 70 учасників, каже начальник відділу спорту Андрій Данищук. Це діти з Івано-Франківської міської громади. Ми спільно такими турнірами робимо дві корисні речі. І оздоровлюються діти, тобто це є пропаганда спорту, здорового способу життя. І це є пам'ять про наших загиблих, тобто люди розуміють, що вони, це не просто турнір. Ці змагання є таким завершальним сьогодні етапом, тому що завершується наш спортивний сезон 2022-2023 року. І саме цей турнір з тайквондо, він є таким завершальним етапом. Діти вже йдуть на літні канікули і вже будуть проводити підготовку. Вестися до наступного спортивного сезону, який стартує у вересні. Володимир Качкан на змагання привіз 12 своїх підопічних. Каже, до турніру готувались, тому очікують гарний результат. Від 6 років і до 16. Одна спортсменка навіть є у віці 30 років. У нас тренувальний процес він є неперервний, тобто він без перерви. Ми готуємося завжди, як на змагання, тобто в нас немає так, що ми десь там легше, десь більше викладаємося, тобто ми завжди у формі. Дев'ятирічний Павло Олексюк тайквондо займається понад рік. На турнірі вже провів два поєдинки. Один програв, інший виграв. Мої враження здивовані, бо я минулого разу цього суперника був програв. Я радий десь. Ще не очікував такого. А що думаєш, як вдалося цього разу його перемогти? Що можливо? Я зрозумів, що він завжди починав одним способом. І я вже той спосіб переплюнув і так його виграв. Зі слів голови громадської організації Івано-Франківська обласна спілка членів сімей загиблих, померлих та безвісти зниклих в зоні АТО та співорганізатора турніру Степана Чумка, змагання проводяться вдруге за рік. Це перша пам'ять про тих загиблих героїв, які віддали своє життя при захисті України. І для тих дітей, які зараз вчаться, і для іншої інтелігенції, і для студентів, якою ціною дається ця свобода. Щоб вони бачили, скільки загиблих, яка доля цих хлопців. Галина Марійчина, Роман Булалик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.